Ой, ходив я світом, всякі пари видів, за тобою, дівчино, за тобою я знидів, за тобою я знидів, за тобою, щарувала мене то красу. Ой, дівчино моя, нема тобі пари твої, очка карі, ото твої чари, милий спів, пару солоденьких твоїх слів. Ой, дівчино моя, ти моя миленька, ти мені припала до мого серденька, тільки ти, я до тебе прийшлю старости. Нащо їх ще слати, як ти, мій миленький, треба рожу рвати, поки зелененька, бо червона рожа відцвіте, як не шанувати будете. Ой, дівчино моя, ти моя потіхо, тільки би як я уздрів вже під свою стріху, за столом, тоді буде добре нам обом. Ой, дівчино моя, я за тобою згину, тата, маму, брата і сестру потяну, увесь світ, я за тобою піду слід у слід. Яка файна пісня, яка гарна пісня. А грамоту можна зняти? Добре, чи ні? Що не можна? Можна грамоту, на, бери. Тільки я зі школи маю, я маю з кожного року табель. Тоді давалися табеля, тоді нічого не було. Відмінниця кругла, цілий рік. Всі квартири. 12? Ні, 5 тоді були, 5 балів із СССР. 6. Ціла відмінниця кругла, відмінниця була від 1 класу до 7. Я ходила 7 років. А це вже про що? Українська греко-католицька церква Коломийсько-Чернівецької